З творами Василя Лопати українці стикаються щодня. Він автор гривневих банкнот зразка 96-го року. Художник розробив і дизайн нашого паспорту. Знаменитий графік-ілюстратор малював для прапороносців Гончара, творів Шевченка та Гоголя. Сам розробив дизайн одного з видань «Слова о полку Ігореві». Раніше в художньому музеї Дніпропетровська було всього 5 картин Василя Лопати. Це була закупка 1973 року. На сегодняшний день, ну вот у нас уже более 150 работ. Это комплексы работ, это линогравюры, это эскизы, наброски, выполненные тушью, сангиной, карандашом. За останнє десятиліття це найбільший дар, що одномоментно отримав музей, говорить його директор Тетяна Шапаренко. Тут і портрети матері та дружини олівцем та сангіною, автопортрет, гравюри, ескізи грошей та тематичні комплекси ілюстрацій до відомих творів. Можна тільки позавідувати нам. Для нас починається тільки зараз. Самая интересная работа. После того, как мы документально примем эти все предметы, будем их описывать, изучать и, конечно, готовиться к выставке. Дніпропетровці зможуть побачити роботи народного художника наступного року на выставке, присвяченій столітю художнього музею. Мы запланировали сделать выставку даров нашему музею, где будут представлены работы, подаренные музею с 1914 года до наших дней. В экспозицию этой выставки войдут роботи Василя Івановича Лопати. На теперішній час фонд художнього музею складає 9 тисяч творів. Експонуватися може до 5% з них через малу виставкову площу. Марія Олексійович, Олександр Вернігоров, новини 9 канал.